Скандал розгорівся в Олександрії через зовнішню рекламу благодійного фонду «Турбота», засновником якого є екс-керівник Кіровоградщини Сергій Кузьменко. У рамках інформаційної кампанії фонд сьогодні розміщував свої постери, втім на заваді стали чиновники міськради і поліція. Намагалися заборонити, перемовини представників фонду та рекламної агенції з правоохоронцями тривали кілька годин. Не дозволяли, тому що вони є припис, вони нам показали вже зараз, коли ми приїхали клеїти, що є припис, що міська рада забирає білборди, які типу без хазяїна, без власника. Тобто білборди, яким не подовжили термін як оренди. Але ми ж не знали цього. Ми приїхали, поклеїли, і тут почалось шоу. Пан Геннадій, доброго дня. Зручно? Добре. Це вам телефонує журналіст телеканалу «Вітер», мене Маша звати. Вибачте, я не на раді. А коли вам можна передзвонити? Я інтерв'ю не даю, робіть запит. Це звичайна заздрість, тому що фонд набирає обертів, фонд стає відомим, фонд стає популярним. Багато є деякі особи, яким це не подобається. Ну і саме головне, це, звісно, близький старт виборчої кампанії. І тому або не хочуть чогось бачити, деякі люди намагаються перешкоджати таким чином, або хотіли, мабуть, для себе ці площі забрати. CBN готує інформаційний запит до міської ради Олександрії.